На 6-му військовому арсеналі поблизу Ічні припинилися вибухи. На сьогоднішній ранок жодного випадку детонації боєприпасів не зафіксовано. Про це повідомили у поліції. Пожежно-рятувальні підрозділи і далі очищають навколишню територію. За останні дні сапери вилучили понад 1500 вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, снаряди на 6-му арсеналі Міноборони у Чернігівській області почали підриватися в ніч проти 9 жовтня. З 16-кілометрової зони навколо евакуювали понад 12 тисяч місцевих жителів. Ніхто не постраждав. Правоохоронці пропускають. Причина детонації боєприпасів – диверсія.